Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Сьогодні наш огляд буде присвячений срібній інвестиційній монеті острівної держави Тувалу, яка, на диво, присвячена одній із найважливіших подій в історії України, а саме Полтавській битві. Тож підписуйтесь, сідайте зручніше і починаємо огляд. Пам'ятна монета 1 долар 2009 року, 300 років в Полтавській битві – це срібна монета, випущена для острівної нації Тувалу у 2009 році австралійським монетним двором на честь 300-річчя Полтавської битви. Тувалу – це невелика тихоокеанська держава у Полінезії. Протяжність прибережної смуги – 21 кілометр. Тувалу розташована на 5 атолах і 4 островах архіпелагу Тувалу. Загальна площа суші – лише 26 квадратних кілометрів. Населення країни – 10 837 осіб по оцінкам на 2012 рік. Столиця – Фунафуті. В 1975 році архіпелаг став окремою британською колонією. А в 1978 році острови здобули незалежність. Тувалу – член ООН, Південно-Тихоокеанської комісії та Форуму Тихоокеанських островів. Наша монета відчеканена на The Perth Mint Australia – монетний двір Перта. Це австралійський монетний двір, розташований у місті Перт, Західна Австралія. Він є найстарішим монетним двором Австралії та одним із найвідоміших у світі. Монетний двір Перта був заснований у 1899 році як відділення Королівського монетного двору Лондона. Він був створений для переробки золота, що здобувається в Західній Австралії. У 1970 році монетний двір став незалежним від Королівського монетного двору Лондона. Монетний двір Перта відіграє важливу роль в австралійській економіці. Він є одним із найбільших експортерів країни та генерує сотні мільйонів доларів доходу щороку. На сьогодні переробляє близько 60% золота, що добувається в Австралії. Полтавська битва відбулася 27 червня 1709 року між шведською армією Карла XII та російською армією Петра I. Україна відіграла складну і суперечливу роль у цій битві. З одного боку, український гетьман Іван Мазепа та близько 2000 козаків перейшли на бік шведської армії. Мазепа сподівався, що Карл XII допоможе Україні здобути незалежність від Московського царства. З іншого боку, більшість українського козацтва та населення залишились вірними Петру I. Українські козаки під командуванням гетьмана Івана Скоропадського брали участь у боях на боці росіян. Українські міста та села надавали допомогу російській армії продовольством і фуражем. Російська армія здобула рішучу перемогу, яка стала поворотним моментом у Великій Північній війні. Наслідки Полтавської битви мали значний вплив на подальшу історію України. Поразка шведів призвела до посилення влади Московського царства в Україні. Гетьманство було обмежено, а автономія України урізана. Іван Мазепа був оголошений зрадником, а його маєтки конфісковані. Українські козаки, які брали участь у боях на боці шведів, були змушені емігрувати. На аверсі монети викарбован портрет її величності королеви Великобританії Єлізавети II. По колу вигравировані написи «Queen Elizabeth II», «Tuvalu $1 2009». На реверсі монети зображено пам'ятник Петру I. Мідний вершник, встановлений у 1782 році у місті Санкт-Петербурзі. Уздовж правого канта монети розміщено напис «The Battle of Poltava» та роки 1709-2009. У лівій частині монети в кольорі нанесено зображення військ Петра I, що йдуть у наступ на тлі української природи. Монета викарбована зі срібла 999 проби, вага монети – 1 трійська унція або 31,1 грами, діаметр 40,6 мм та товщина 4 мм.
Гурт «Монета» рубчастий. Тираж складає 10 тисяч екземплярів в якості карбування пруф. Ціна монети може варіюватись залежно від стану монети та продавця. Зазвичай ціни стартують від 2100 гривень та вище. Важливо зазначити, що роль України в Полтавській битві досі залишається предметом дискусії серед істориків. Деякі історики вважають, що Мазепа був зрадником, який намагався здати Україну шведам. Інші ж вважають його героєм, який боровся за незалежність України. Незважаючи на різні оцінки, Полтавська битва залишається однією з найважливіших подій в історії України. Обов'язково пишіть в коментарях і ваші думки стосовно самої монети і подій, до яких вона присвячена. Також не забувайте підписуватись на канал, а ми будемо чекати вас в наступних оглядах. До зустрічі!